курортний комплекс «Ріксос Прикарпаття». У розважальному центрі є все для любителів активного відпочинку. 4 виблискуючих доріжки боулінгу, як кажуть деякі постійні гості, дозволяють проводити азартні міні-турніри. Столи російського та американського більярду у розпорядженні любителів одного з найбільш інтелектуальних і шляхетних видів спорту. Тим, хто любить поєднання активного руху з комфортом та музикою, гостинно відкриває двері у вихідні дні дискоклуб «Хаос Плюс». Тут можна присвятити своє дозвілля яскравому проведенню часу в супроводі запальних, тематичних і довільних музично-танцювальних програм, складених майстерними діджеями. Для тих гостей, які під час відпочинку не можуть залишити свої справи, в холах першого і других поверхів передбачена можливість бездротового доступу в інтернет. А тим, хто приїхав на відпочинок без свого комп'ютера, в холі другого поверху пропонує свої послуги бізнес-куточок. Якщо ж вам необхідно провести переговори чи зустріч, а можливо і багатолюдну конференцію, симпозіум або урочистий захід, то до ваших послуг 3 зручних конференц-зали, обладнаних усім необхідним для плідної роботи –